Добрий вечір. На ЮА перший спецпроект, присвячений виборам в Німеччині. У студії працюють Леся Красун та Андрій Городиський. Вітаю. Більшість німецьких ЗМІ називають результати нинішнього голосування прогнозованим. Канцлером, мовляв, залишиться Ангела Меркель, а коаліція, якщо і зміниться, то не принципово. Але за останній рік принаймні тричі соціологічні опитування розходилися із реальними результатами у США, Франції та Великій Британії. Тому жодного варіанту виключати поки не варто. Незабаром після 19-ї ми очікуємо отримати перші дані екзит-полів, а поки головні учасники, правила та контекст виборів у Німеччині. В Німеччині змішана виборча система. Це означає, що сьогодні кожен виборець отримав бюлетень із двома полями. В одному має проголосувати за конкретного політика в своєму окрузі, а в іншому – за партію. Другі голоси і формують результати виборів, а отже і кількість місць кожної партії у Бундестазі. Туди одразу проходять мажоритарники-переможці в своїх виборчих округах. Їх 299. Розглянемо приклад. В результаті виборів партія А отримує 100 місць у парламенті. Водночас представники партії А, мажоритарники, перемогли у 80 округах. Вони одразу проходять до Бундестагу, де представляють свою політсилу. 20 вільних мандатів партія А роздає своїм членам згідно партійного списка. Цікаво, що виборець може проголосувати за представника, приміром, соціал-демократів у першому полі бюлетеня, але підтримати християнсько-демократичний союз в другому. До закриття виборчих дільниць залишається трохи менше, як 15 хвилин. До нашого ефіру долучається кореспондент української редакції «Німецька хвиля» Максим Драбок. Він зараз працює у Берліні. Вітаємо, Максиме. Розкажи, як у Німеччині пройшов цей день? Добрий вечір. Отже, я знаходжуся на одній з виборчих дільниць тут, у Берліні. Ви бачите зараз за моєю спиною, як відбуваються останні хвилини голосування. Я попрошу мого колегу показати. Ви бачите, що люди все ще приходять. Тобто явка доволі не низька. Це буквально останні хвилини. Ось навіть є невеличка черга. Так, загалом треба сказати, що вибори відбулися дуже спокійно. Таке враження, що взагалі нічого в місті не відбувалося, тобто воно жило своїм життям. Співпав день виборів із традиційним берлінським марафоном. Відповідно, люди бігали, були щасливі, були перегони, спортивні перегони і перегони політичні. Варто зауважити, що німці мають право голосувати поштою, тобто багато хто з них вже виконав свій громадянський обов'язок, надіслав свої голоси, відповідно, і був і звільнився на весь цей день. Якщо на минулих виборах німці могли голосувати тільки з поважної причини пошти, то зараз це можна зробити просто тому, що так хочеться. Отже, все відбулося спокійно, без жодних ексцесів. І ось ви бачите, як тривають, закінчуються останні хвилини голосування. Студія. Упродовж передвиборчої кампанії німецькі та й світові ЗМІ писали про можливість зовнішнього втручання в голосування. Приміром, російських хакерів, яких звинувачують у впливі на виборчий процес у США та Франції. Чи справдилися ці побоювання в Німеччині? Одразу скажу, що ні, не справдилися. Тобто можна спати спокійно, жодного втручання, в принципі, бути не може. З кількох причин. Перша причина – суто технічна. В Німеччині підрахунок голосів відбувається вручну. Тобто усі ці люди, які зараз є помічниками, які відповідно зараз приймають вибори, вони потім вручну перераховуватимуть голоси і відповідно в телефонному режимі подивлятимуть, якщо з виборчої дільниці на округ, з округу до федеральної землі, федеральна земля відповідно до вже федеральної виборчої комісії. Таким чином, на цьому етапі не може бути жодного втручання, електронного втручання. По-друге, як писали багато політиків, експертів тут у Німеччині, що Кремль не хоче псувати відносини із Берліном і таким чином не заганяти себе в самого вологий кут. І відповідно таких ось якихось хакерських атак, принаймні станом на зараз, їх ще не було і навряд чи вони очікуються. Тому можна спати спокійно, втручання у виборчу систему неможливо, а з політичної причини, тому що Путіну це наразі не вигідно, і з другою це суто технічно, тому що в Німеччині не так все електрофіковано, електризовано, щоб рахувати голоси. Студія. Дякуємо, Максиме, залишайся на зв'язку, а ми продовжимо розмову вже за мить. А зараз починаємо знайомити глядачів з політичними силами, які змагаються за голоси виборців у Німеччині. Почнемо з політичних важковаговиків – Християнсько-демократичний союз в альянсі із баварським ХСС. Їм усі соціологи пророкують перше місце. Дивимося далі.
Альянс ХДС ХСС – об'єднання Загальнонімецького християнського демократичного союзу та Баварського християнського соціалістичного союзу. Членами політсили є 570 тисяч людей. На цих перегонах партія виступає за зниження рівня безробіття до 3%, збільшення фінансування науки на 1/6 та підвищення виплат за народження дітей на 300 євро. Також ХДС ХСС пропонує підвищити рівень безпеки в Німеччині, збільшити кількість робітників МВС на 15 тисяч. Та розширити систему відеонагляду. У зовнішній політиці члени ХДС ХСС планують збільшити допомогу африканським бідним країнам та підтримати трансформацію ЄС в оборонний союз. За ХДС ХСС голосують люди старшого покоління, в середньому їм 60 років. Вони регулярно ходять до церкви, частіше – жителі села. Більше половини не мають вищої освіти. Також електорат ХДС ХСС – один з найзаможніших. В середньому вони отримують майже 3400 євро. Працюють виборці ХДС ХСС частіше за все на фермах. Другими на перегонах, за прогнозами, знову ж таки, всіх соцопитувань, прийдуть соціал-демократи. Вони партнери ХДС по нинішній коаліції, і саме цей панівний тандем знову називають найбільш імовірним. До вашої уваги – політична візитка СДПН. Соціал-демократична партія Німеччини – найстаріша політсила країни, заснована в 1863 році. Її членами є більше 430 тисяч людей. Передвиборна програма партії називається «Час для більшої справедливості». В ній йдеться про зменшення податків для людей з низьким та середнім рівнем доходу. При цьому прописане збільшення податків для заможних. Виключається підвищення пенсійного віку. Зараз це 67 років. Як і головні конкуренти, ХДС ХСС, соціал-демократи пропонують збільшити кількість правоохоронців на 15 тисяч. Партія Шульца пропонує надавати подвійне громадянство дітям біженців, які народилися на території Німеччини. У питаннях зовнішньої політики делегати з'їзду проголосували за підтримання миру та проти вимог НАТО збільшити військовий бюджет. За СДПН голосують переважно люди, близькі до профспілок. Це частіше представники середнього класу. Більшість електорату соціал-демократів проживає у великих містах, переважно Західної Німеччини. При цьому вони мають середню зарплатню у близько 3 тисячі євро. Ми знову повертаємося до Берліна. На прямому зв'язку Максим Драбок, кореспондент української редакції «Німецької хвилі». Максиме, про які головні проблеми говорили партії під час перегонів? Звісно, що головними проблемами були внутрішньополітичні проблеми. Передусім, це питання міграції, закон про імміграцію. Так, ви знаєте, що 2 роки тому була дуже серйозна криза, коли навіть рейтинг Меркель трохи похитнувся. В принципі, зараз цю вже проблему більш-менш вирішено, але тим не менше, зараз усі партії дискутують, який має бути закон про імміграцію. Тут треба розрізняти, тому що Німеччина зацікавлена, щоб був приток висококваліфікованої робочої сили, з іншого боку, має бути нормована саме імміграція людей, які з гарячих точок, з конфліктних точок, передусім із, звісно, Сирії. Друга ситуація – це, знову ж таки, внутрішньоекономічні проблеми, які, в принципі, таких гострих немає. Щоб ви розуміли, за перше півріччя цього року профіцит бюджетів усіх рівнів Німеччини – понад 18 мільярдів євро. Тобто, якщо ми, українці, звикли до того, що у нас дефіцит бюджету, то в них не вистачає, тобто, грошей, то в них профіцит, тобто їх більше, ніж треба, на 18 мільярдів євро, підкреслюю. Отже, німці задоволені своїм соціальним життям, тобто це не є такою головною проблемою. Єдине, що, наприклад, соціальні демократи, вони виступають за соціальну рівність там і так далі. Тобто такі соціальні, соціалістичні гасла в них. Тобто вони хочуть збільшити, відповідно, там різні дотації і втручання держави. Ліберали, наприклад, вільні демократи, так, вони не хочуть. Вони, головний їх принцип – це менше держави. Ну і, звісно, що говорили багато про дизельний скандал, так, тобто, що німецькі компанії мають, передусім, звісно, що це Volkswagen, вони мають це вирішити, але, знову ж таки, був нещодавно і зараз закінчується франкфуртський автосалон, на якому було поставлено крапку, фактично, на двигуна внутрішнього згоряння. Майбутнє в Німеччині навіть вже буде за електрофікованими електричними машинами. Ну і, звісно, що багато говорили різні про зелені технології новітні, зокрема про заборону видобутку бурого вугілля і так далі. Зовнішня політика, а передусім навіть ситуація в Україні, конфлікт з Росією, він не був такою головною темою. Навіть на дебатах між Меркель та її головним супротивником Мартіном Шульцем ця тема взагалі не порушувалася. Студія. Дякую, Максиме. Це був Максим Драбок, кореспондент української редакції «Німецької хвилі».
Отже, тероризм, дизельгейт та мігранти – головні теми, які обговорювали політичні сили. Однак просто перед самим голосуванням два дні тому до цього переліку додалася ще одна. Бундестаг оприлюднив звіт про діяльність Ангели Меркель у 2015 році. Канцлера звинуватили в тому, що вона самовільно відкрила кордони для біженців. Депутати кажуть, що Меркель мала б порадитися з Бундестагом, однак вирішила все сама. А це навряд чи законно. І питання не лише у відкритих кордонах, а й у грошах. За підрахунками фахівців, на біженців Меркель витратила 20 мільярдів євро. Забагато, як для самовільно ухваленого рішення. Внутрішні питання та проблеми під час цієї кампанії були більш обговорюваними, ніж міжнародні. Їх порушували і під час дебатів, і на інтерв'ю. Та й агітація майже всіх партій будувалася саме на тому, що хвилює німців всередині країни. Як змінювалося вподобання виборців і від чого це залежало, простежила Олександра Чернишук. За даними соцопитувань інституту INSA, найбільшу підтримку виборців у Німеччині має політсила Ангели Меркель ХДС-ХСС. А от найнижчий рейтинг з минулих парламентських виборів партія мала у квітні 2016 року. Це наслідок мігрантської кризи. Саме Ангела Меркель відкрила біженцям європейські кордони. За 2015 рік, за даними Міністерства у справах міграції і біженців, до Німеччини в'їхало понад мільйон біженців. Я вірю в те, що можна побороти нелегальну міграцію. Я вірю, що можна покласти край контрабандистам. Враховуючи той факт, що 4,5 тисячі мігрантів потонули, мігранти – одна з найважливіших проблем сучасної політики. Цими партії євроскептиків «Альтернатива для Німеччини» у цей час зросла до 15%. Хоча на парламентських виборах 2013 року партія не подолала 5-відсотковий бар'єр. Політсилі не вистачило 0,3%. У березні цього року партія соціал-демократів Мартіна Шульца вперше наздогнала альянс Ангели Меркель. Обидві політсили мали по 32%. З Німеччиною усе добре. Усе добре, коли керує соціал-демократична партія. Але усе може стати ще краще, коли соціал-демократ стане наступним канцлером Німеччини. За це ми і боремося. Нещодавно ХДС почав виступати за справедливі зарплати. А ми боремося за це роками. Ми краща країна. Наша мета – достойна оплата за хорошу роботу. Приблизно такий самий, як і раніше, рейтинг має партія лівих – 9%. А от Вільна демократична партія Німеччини на виборах 2013 року вперше не подолала 5-відсотковий бар'єр. Нині вона набирає 9%. Від початку 2016 року впав рейтинг партії «Зелених». За словами політологів, це пов'язано з тим, що екологічні теми нині не є предметом суперечки між партіями, пише Deutsche Welle. Політика в сфері енергії більше не предмет суперечок. Усі за захист клімату. Натомість немає нікого, хто проти електромобілів. Проблема у свіжості тем. Зеленим потрібні нові цікаві виклики. Партія вже досягла всього, чого могла. За останній тиждень найбільші партії – Союз, ХДС-ХСС та Соціал-демократи – втратили підтримку виборців на 0,5-1,5%. За рейтингами, опублікованими соціологічним центром GSM, цього четверга, в останній день перед виборами, коли можна проводити опитування, партії мають такі результати. Олександра Чернишук, новини на Першому. Продовжуємо знайомство з партіями, які змагаються за місця в Бундестазі. На черзі – політсила, котрій більшість соціологів прогнозують на цих виборах третє місце. Це «Альтернатива для Німеччини», партія євроскептиків та консерваторів, які активно критикують нинішню політику Берліна. Її члени себе позиціонують як інтелектуальну еліту. Тепер подробиці. Альтернатива для Німеччини – наймолодша з шести найбільших партій. Її заснували у 2013 році перед виборами до Бундестагу. Кількість членів – 27 тисяч. Члени Альтернативи для Німеччини пропонують перекрити потік мігрантів до країни та посилити законодавство про депортацію. Окрім цього, пропонується зменшити вплив держави у сфері господарювання. При цьому представники Альтернативи збираються суттєво підняти фінансування силових структур та посилити кримінальний кодекс. У закордонній політиці радикали виступають за вихід Німеччини з усіх кліматичних угод, адже політика партії не визнає глобальне потепління провиною людей. Також планується закрити зовнішні кордони ЄС від нелегальних мігрантів та зняти санкції з Росії, як такі, що шкодять економіці. За Альтернативу для Німеччини голосують переважно молоді чоловіки. Близько половини прихильників партії мають закінчену середню освіту та лише чверть – вищу. Найбільше за партію голосують на теренах колишньої соціалістичної Німеччини. Заробляє він трохи більше, ніж 2900 євро.
До Бундестагу намагаються повернутися вільні демократи. Минулого скликання вони вперше за свою історію не пройшли до парламенту. Аналітики вважають цю партію близькою за принципами до ХДС. Вільна демократична партія, колишні ліберали. З часу заснування у 1949 році кожні вибори проходили до Бундестагу. Окрім минулих, 4 роки тому поліцила вперше не змогла пройти 5-відсотковий бар'єр. Члени – 54 тисячі людей. Вільні демократи у своїй програмі обіцяють не підвищувати податки та знизити дотації промисловості. Партія не підтримує загального медичного страхування. Також на внутрішньому ринку нерухомості вільні демократи пропонують скасувати підвищення орендної плати. На думку політиків, це пожвавить будівельний сектор. У зовнішніх відносинах вільні демократи виступають за більшу фінансово-економічну співпрацю зі США, підтримують НАТО, в тому числі і збільшенням фінансування армії до 3% ВВП. На з'їзді партії домовилися про скасування російських санкцій. Середньому виборцю вільних демократів 54 роки. За вільних демократів голосують переважно представники вільних професій. Це бізнесмени, лікарі та юристи. Найнижча підтримка у партії серед представників заводів та держслужбовців. Живе переважно у містах. Електорат вільних демократів – найзаможніший серед найбільших 6 партій. Він в середньому заробляє 3900 євро. За німецькими політичними традиціями посаду канцлера віддають лідерові більшої партії з коаліції. Менша зазвичай отримає міністра закордонних справ. Цього разу під час передвиборчої кампанії міжнародні теми обговорювали мало, порівняно, приміром, з минулими виборами. Серед найбільш актуальних – Євросоюз та НАТО. Лідери перегонів підтримують роботу обох об'єднань. СДКи, щоправда, не хочуть збільшувати витрати на альянс. Ліві вважають, що НАТО треба розпустити, а протистояння з Росією називають небезпечним для всього світу. Альтернатива для Німеччини – найбільші євроскептики з усіх імовірних партій Бундестагу. Але і вони, на відміну від своїх, приміром, британських колег, не закликають виходити з Євросоюзу. Головна міжнародна ініціатива «Зелених» – домовлятися про повне ядерне роззброєння на всіх світових майданчиках. А ось питання відносин із Росією і санкцій проти неї викликає більше суперечок. Позиції партії Меркель та Шульца незмінні. Санкції мають залишатися, поки не буде прогресу на Донбасі. Деякі інші політсили не такі категоричні, а дехто пропонує заморозити питання із Кримом чи зняти негайно без жодних умов. Ми зібрали цитати німецьких політиків з цього приводу. Послухаємо. Навіть безпосередньо по сусідству з нами внаслідок російської агресії під питанням опинилася територіальна цілісність України із програми Християнсько-демократичного союзу. Режим санкцій проти Москви не має ставати постійним. Навіть якщо діалог із Росією важкий, його потрібно підтримувати. Адже багато конфліктів можна розв'язати тільки разом, а не всупереч Росії. Із програми Християнського соціалістичного союзу. Відносини Німеччини та Росії затьмарені діями російського уряду на сході України. Є порушення міжнародного права, яким була анексія Криму. Мир і безпеку в Європі можливо забезпечити тільки разом, а не без Росії, і тим більше йдучи проти неї. Вагомий прогрес у реалізації мінських домовленостей має призвести до скасування санкцій. Але політичний процес на сході України, який успішно запобіг початку відкритої війни, нині зупинився. Із програми Соціал-демократичної партії Німеччини. До Криму я пропоную застосувати ту ж процедуру, що й до Північного Кіпру. Конфлікт із невизнаною Турецькою Республікою був заморожений. Але це не означає, що анексію слід визнавати. Санкції проти Росії мають залишитися. Втім, ми маємо зрозуміти, чи готова Росія змінити політику. Працювати ж із Росією з інших питань потрібно. Крістіан Ліндтнер, голова Вільної демократичної партії. Антиросійські санкції завдають шкоди німецькій економіці, а політика конфронтації загрожує європейській безпеці та миру в Європі. Я сподіваюся, немає людей настільки божевільних, що були б готові піти на воєнний конфлікт з Росією через Крим. Сара Вагенкнехт, заступник голови партії «Ліві». Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на міжнародні, в тому числі російські, гарантії недоторканності своїх кордонів. І що сталося з кордонами України? Росія анексувала частину української території, а схід тримають під контролем російські військові. Причин скасовувати санкції проти Росії я не бачу. Навпаки, їх можна зробити більш жорсткими. Якщо Росія робить правильний крок, то це потрібно заохочувати. Якщо не правильний, мають бути інші наслідки. Джем Оздемір, співголова партії «Зелені».
Росія – це держава, і нам необхідно залучати її до побудови європейського ладу. Слід припинити протиставляти її НАТО. Росія ніколи не поверне Криму. Я не думаю, що санкції на щось вплинуть. Олександр Гауланд, заступник керівника партії «Альтернатива для Німеччини». В контексті відносин з Росією німецькі політики порушували і українську тему. Анексія Криму та війна на Донбасі – це головний із них. До нашого ефіру долучається Аліса Орлова, вона в офісі німецької «Хвилі». Алісо, вітаю. Як часто говорили про Україну і що саме? Київ, вітаю. Тема України під час передвиборчої агітації порушувалася не дуже часто, утім все ж таки позиція тих чи інших партій з цього питання досить зрозуміла. Позиція Меркель відома вже давно. Це мінський процес, нормандський формат, врегулювання конфлікту на Донбасі мирним шляхом, невизнання анексії Криму та санкції проти Росії. До речі, у своєму заключному інтерв'ю вона сказала, що постійно розмірковує про питання Росії та України та сподівається, що цей конфлікт буде вирішений якнайшвидше. СДПН, як учасниця діючої коаліції, також притримується ідеї нормандського формату та цілісності України. Хоча один з лідерів цієї партії, Зігмар Габрієль, неодноразово заявляв, що санкції проти Росії, вони шкодять відносинам між Німеччиною та Росією, та вони їх треба вже якнайшвидше скасувати. А от лідер вільних демократів Крістіан Лібнер в ході своєї передвиборчої агітації зробив несподівану заяву щодо того, що треба заморозити тему анексії Криму. Після шквалу критики в свою адресу він сказав, що вільні демократи, вони зовсім не готові визнавати анексію Криму, тому що це суперечить міжнародному праву. Утім, вони просто хочуть відновити, поліпшити діалог із Москвою. У Бундестазі також будуть присутні дві ідеологічно крайні партії – це ліві та партія «Альтернатива для Німеччини». Обидві партії вони відомі своїми проросійськими поглядами. Утім, шанс на те, що ліва партія потрапить до правлячої коаліції, надзвичайно маленький. А з партією «Альтернатива для Німеччини» жодна з інших партій співпрацювати не хоче. До речі, саме ця партія, вона виступає за розподіл України. Студія. Під час виборів німецькі ЗМІ зазвичай порушують так зване турецьке питання. В Німеччині живуть понад 3 мільйони турків. Це найчисленніша етнічна меншина в країні. Більшість з них мають право голосу, а отже цікаві німецьким політикам. Алісо, що впливає на вподобання турків цього разу? Власне, президент Туреччини Ердоган, він вже неодноразово закликав громадян Німеччини турецького походження не голосувати за найбільші та найпопулярніші партії на кшталт ХДС Ангели Меркель або СДПН Мартіна Шульца, аргументуючи це тим, що вони мають недружнє ставлення до Туреччини. Також дуже впливає на думку у німецьких турків телевізійні мовники, тому що переважна більшість німецьких турків дивляться саме турецькі телебачення, а не німецькі. І за статистикою, саме 40% не дивляться німецьке телебачення взагалі. Традиційно ж турки у Німеччині голосували за соцдемократів або за зелених, тобто за лівоцентристські партії, які відомі своїм дружнім ставленням до мігрантів. Утім, цього разу Ердоган постійно закликав їх передивитися, переглянути свої погляди на ці партії. І ті турки, які все ж таки дослухалися до нього та втратили свою прихильність до лівоцентристів, вони, скоріш за все, просто залишаться вдома, ніж віддадуть свій голос комусь іншому. Студія. Дякуємо Алісі. Це Аліса Орлова. Вона стежить за розвитком подій в офісі Deutsche Welle. Ми повернемося до неї за кілька хвилин. Тим часом, 3 хвилини тому завершилося голосування у Німеччині. Ми очікуємо на екзит-поли. Зазвичай вони приходять десь впродовж 10-5 хвилин. Поки ж продовжуємо знайомити з партіями, яким соціологи пророкують місця в парламенті. Наступні – це посткомуністи із партії «Ліві». Ліва партія заснована 10 років тому частиною соціал-демократів та колишньою східно-німецькою партією демократичного соціалізму. Членами політсили є 58 тисяч людей.
Програму ухвалили на загальному з'їзді партії. Ліві вимагають збільшити податок для найбагатших громадян Німеччини, встановити його на рівні 75% від доходу. Ввести обов'язкові виплати безробітним у розмірі 1050 євро на місяць замість соціальних виплат. Збільшити мінімальну оплату праці на третину. Окрім цього, ліві пропонують заборонити НАТО тримати військові контингенти на східному кордоні, а в подальшому і розпустити альянс. Також вони хочуть заборонити Бундесверу брати участь у будь-яких закордонних місіях. В програмі різко критикуються російські санкції. Середній вік виборця лівих – 50 років. Вони мешкають переважно на території колишньої Східної Німеччини. Це працівники на заводах. Типовий прихильник цієї поліцили має невисокий рівень освіти. Електорат схильний проводити мітинги. Заробляє він небагато – трохи більше за 2,5 тисячі євро. Остання партія, про яку ми будемо говорити, це зелені. Вони виступають за поєднання бізнесу з екологією, а ще за інтеграцію мігрантів у німецьке суспільство, за підтримку одностатевих шлюбів та захист інформації про особисте життя. Далі портрет партії. Союз 90 або партія зелених – об'єднання політсил, які виступають за екологію як з колишньої Західної Німеччини, так і з НДР. Кількість членів – 60 тисяч. Найбільш принциповою для зелених умовою участі в коаліції є можливість одруження для всіх. Також Союз 90 пропонує автоматично надавати громадянство дітям мігрантів, якщо ті народилися на території Німеччини. Також партія вимагає закриття 20 найбільш брудних вугільних електростанцій – заборону виробництва електроенергії з вугілля до 2030 року. Тоді ж зелені пропонують заборонити автівки з двигуном внутрішнього згорання. У закордонній політиці Союз 90 виступає за чесні угоди про міжнародну торгівлю. Також партія виступає проти участі Бундесвера у закордонних місіях. В середньому прихильнику зелених 48 років. За них голосують здебільшого у Західній Німеччині, в першу чергу в університетських містах. Прихильник зелених працює частіше за все у сфері обслуговування або освіти. Середня зарплатня у електорату Союзу 90 трохи менша за аналогічного ХДС – майже 3400 євро. Отже, дільниці закрилися 6 хвилин тому, і вже є перші результати екзит-полів. Ми розкажемо їх просто за кілька хвилин. А зараз нагадаю, на ЮА перший спецпроект «Вибори в Німеччині» ми вже розповіли про політичні сили, які змагаються за місця в Бундестазі, про те, на тлі яких подій відбувалася кампанія та як змінювалися вподобання німців упродовж останніх місяців. Отже, залишайтесь з нами, і незабаром ви дізнаєтеся, якими рекламними гаслами намагалися взяти виборців в політичні сили, та зрештою, яку зарплату будуть отримувати посланці до Бундестагу. І тримаємо інтригу з приводу результатів екзит-полів буквально хвилину. Знаєте, що цікаво? Німці голосувати почали ще місяць тому. Там є можливість віддати свій голос дистанційно, поштою. Усі охочі одержали рожевий конверт з бюлетенем. Зараз ми вам їх покажемо. Заповнити папери можна вдома, а потім відправити до дільниці. На минулих виборах 2013-го так проголосували четверта частина виборців. Цьогоріч таких людей стало більше, приблизно третина тих, хто може голосувати. Скористалися послугами пошти. Дехто такий спосіб критикує, мовляв, важко проконтролювати, чи не підкупив хто виборця, чи не змушував його проголосувати так, а не інакше. Однак більшість політичних сил за голосування поштою, бо ліпше отримати голос дистанційно, ніж не отримати його взагалі. Пропоную послухати, що з цього приводу думають у Німеччині. Ми припускаємо, що цьогоріч число виборців, які проголосують поштою, буде на третину більше, ніж на минулих виборах до Бундестагу. Усі політичні партії закликають своїх прихильників проголосувати достроково шляхом таємного поштового голосування. Тоді вони можуть бути спокійні і упевнені, що голос у кишені. Утім, це позбавляє виборця можливості змінити свою думку в разі появи нових фактів та обставин, які часом випливають в останній момент. Отже, щойно стали відомі результати екзит-полів. Християнсько-демократичний союз та християнсько-соціалістичний союз на двох отримують 32,5% голосів. Соціал-демократична партія Німеччини – 20%, альтернатива для Німеччини – 13,5%. Вільна демократична партія – 10%, ліві – 9%. Союз 90 або партія зелених – 9%. Отже, це 6 партій, які проходять до Бундестагу згідно екзит-полів. Фінальні результати будуть трошки пізніше. Більшість німців голосували саме сьогодні, а не поштою. Давайте згадаємо, як цей день пройшов у Німеччині, як голосували.
8 ранку. За 2 години після відкриття дільниць проголосувати прийшов лідер соціал-демократів Мартін Шульц. Разом із дружиною Інге політик голосував у рідному місті – Вюрзелен. Шульци одночасно опускають бюлетені у скриньку. Сьогодні в моєму рідному місті сонячний день. Сподіваюся, що така ж погода і в усій країні. Також сподіваюся, що багатьом це допоможе правильно віддати свій голос. Я вірю, що наша партія матиме добрі результати. А от Ангела Меркель голосувала у захмареному Берліні. До дільниці канцлер ішла у супроводі чоловіка та під парасолькою. Виконавши свій громадянський обов'язок, лідер ХДС із журналістами не спілкувалися. На одній з дільниць у Берліні помітили і президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Він каже, задоволений явкою та організацією. За це подякував організаторам та волонтерам. На виборах працюють понад 600 тисяч добровольців. Їхнє завдання – роздавати бюлетені, перевіряти імена виборців у списках та підраховувати голоси. За виборами до Бундестагу спостерігають представники ОБСЄ. Перевіряють, чи відповідає процес волевиявлення міжнародним стандартам. Вибори мають відбуватися відповідно до міжнародних правил та законодавства. Ми спостерігаємо, як працює виборча комісія, та й найперше за тим, наскільки вільно люди можуть приходити і голосувати. Німці приходять на дільниці і за кілька годин до завершення голосування. Бундестаг обирають майже 61,5 мільйон виборців віком від 18 років. Я живу в країні, де я можу висловити свою думку, де в мене є свобода прийти та проголосувати. Тож це єдине, що я хочу зробити. Я трохи схвильований, бо в мене є враження, що нині люди керуються більше страхом, ніж надією. Я вважаю, що це сумно. Ми можемо досягнути більшого, якщо трохи більше повіримо в себе. Сподіваюся, що нашою країною будуть добре керувати. Вірю у світле майбутнє, не вдаюся в подробиці. Але не хочу лишатися вдома і не голосувати. За німецькими законами новий Бундестаг почне роботу не пізніше, ніж за 30 днів після виборів. До першої установчої сесії чинним є нинішній склад Нижньої палати парламенту. На першій сесії завершується термін правління федерального канцлера. В перший день роботи Бундестагу повинні обрати нового очільника уряду. Анастасія Лебега, новини на Першому. Отже, ще раз маємо результати екзит-полів. Згідно ним, перше місце здобуває альянс ХДС-ХСС на чолі з Ангелою Меркель, це 32,5%. Друге місце – соціал-демократи, вони отримують близько 20%. Третє місце вперше в своїй історії проходить до Бундестагу із 13% партія «Альтернатива для Німеччини». Четверте місце – вільні демократи з 10% повертаються до парламенту, по 9, близько 9% отримують ліві та Союз 90, або ж вона ж партія зелених. Компанія була дуже серйозна, але часом траплялися і смішні та дотепні речі. Наприклад, як вам ідея зустріти Меркель у ліфті? Таке напередодні виборів можна було побачити в редакції Deutsche Welle. Картонна канцлер дивувала людей і на вулиці біля Бранденбурзьких воріт усі охочі могли сфотографуватися. Щоправда, проти політика виступив вітер. Копія Меркель кілька разів упала. Спортивний спосіб життя, проблеми Німеччини і тренер з демотивації. Усе це можна було побачити в передвиборній рекламі кандидатів. На що ще йшли партії, щоб зацікавити виборців? Дивіться далі. Ось так виглядали вулиці Німеччини до четверга. Дня, коли будь-яка політична реклама забороняється. Плакати були скрізь – на білбордах, зупинках і навіть на деревах. У телевізійній рекламі партії агітували голосувати по-різному. Утім, кожна підійшла з креативом. Приміром, зелені показали, вони за спортивний спосіб життя. І проти забруднення природи. Good. Це good. Християнсько-демократичний союз почав ролик з ембріона. Закінчив теж. Озвучила рекламу сама Ангела Меркель. Попросила у виборців підтримки. Ваша Німеччина повинна бути країною, в якій ми живемо добре і щасливо. Для цієї Німеччини я б хотіла продовжити боротися з усією силою. У цьому я прошу вашої підтримки. Їхні союзники, Християнсько-соціалістичний союз, використали іншу тактику. 1,5 хвилини показували лідера партії. Хорт Зеехофер розповідав, що потрібно обмежити потік мігрантів. Головний опонент Меркель, Мартін Шульц і його соціал-демократична партія взяли курс на молодість і справедливість.
Чому ми заохочуємо дітей вірити, що вони здатні змінити цей світ на краще? Ліва партія Німеччину не підносила, а з першого кадру показала смітники, а заразом і проблему з бідністю в країні. Вільній демократичній партії передвиборна кампанія коштувала понад 5 мільйонів євро. Витрати пішли на розкрутку лідера Крістіана Ліндера. Білборди з ним і ролик на телебаченні нагадує рекламу нового бренду. Фотографував політика Олафом Гейне. Той має студії в Берліні та Лос-Анджелесі. Партія під назвою «Партія» стурбована, що багато людей в Бундестазі непитущі. Тож їхня команда взяли за мету змінити цю статистику. Привіт, я Ніко Семсрот, і я лежу правильно. За професією я тренер з демотивації, і тому я кандидат партії «Партія». Вирішити, за кого ж голосувати, можна за допомогою сайту «Вахльомат». Виборцю необхідно відповісти на 38 тестових запитань. Серед них проблеми оборони, електромобілів, мігрантів і навіть продажу марихуани. Програма аналізує відповіді і показує, яка політсила найбільше підходить виборцю. На сайті можна прочитати і програми кандидатів. Роксолана Лісовська, новини на Першому. На зв'язку з нами знову офіс Deutsche Welle, це Аліса Орлова. Алісо, ми вже знаємо, що третє місце на виборах за екзит-полами посідає партія «Альтернатива для Німеччини» вперше в своїй історії. Розкажи, чим вона цікава чи особлива, які основи її платформи? Так, власне, «Альтернатива для Німеччини», вона вважається правопопулістською або навіть правоекстремістською партією. Вона дуже радикально виступає проти поширення ісламу на території Німеччини, проти мігрантів та, зокрема, за зняття санкцій з Росії. Потім з цією партією мало хто хоче співпрацювати у нинішньому парламенті. «Альтернатива для Німеччини» – це єдина провідна німецька партія, яка у своїй передвиборчій програмі жодного разу не згадала про проблему врегулювання конфлікту на сході України, про порушення Росією міжнародного права та й в тому числі про анексію Криму. Не даючи жодної оцінки діям Росії, АДН у своїй програмі вимагає розрядки у відносинах з цією країною і скасування санкцій ЄС. Україна у програмі цієї партії не згадується жодним словом. Студія. Алісо, як менші партії в коаліції можуть вплинути на роботу уряду і взагалі як формується коаліція? Жодна з партій, вона зазвичай не набирає більшість голосів, тому вони мають кооперуватися. Тобто ті, хто набрав 15%, намагаються створити коаліцію з тими, хто набрав 30%, та прихопити тих, хто набрав 4%. В цій ситуації у маленьких партій є один великий козир. Якщо вони покинуть коаліцію, то коаліція розвалиться. Тому зазвичай більші партії вони прислуховуються до менших партій та намагаються знайти з ними компроміси. Студія. Дякуємо, Алісо. Це була Аліса Орлова, наша кореспондент. Вона зараз працює в Бонні в офісі німецької «Хвилі». Перегони в Німеччині – це не лише пунктуальність виборців і стриманість кандидатів. Це не шоу, як в Америці, там не буває галасу та бійок, втім, вистачає іншого – витримки і мудрості. Історія з помідорами, дитячі вибори і зарплати депутатів Бундестагу. Анастасія Синьговська розповість про виборчий німецький менталітет. Помідори проти Ангели Меркель – це, мабуть, єдиний гучний скандал цьогорічних перегонів. Та й то для іноземних медіа, а не німецьких. Вони писали про це мало по кілька речень. Томатне полювання на канцлера влаштували менш ніж за місяць до виборів на початку вересня у Гейдельбергу та Вольгасті. Ось пляма від помідору на сцені, а ось на червоному костюмі Меркель. У Гейдельбергу в політика жбурляли на мітингу її ж прихильників. Повторилося все і у Вольгасті. Там прибічники опозиції закидали помідорами кандидатський теж. Поліція розбушак шукала, але нікого так і не затримали. Меркель томатні атаки не коментувала, була стриманою, усміхалася, ніби нічого й не трапилось. Наприкінці ж виборчої гонки розповіла про найпотаємніше мрію. Діти питали, ким би вона могла стати на один день. Фрау несподівано сказала, полетіла б у космос. Якби мене не змушували тренуватися і займатися фізичними вправами, я б стала астронавтом, оберталася собі б навколо Землі. Аби бува, у день перегонів у кандидатів не летіли яйця та помідори, виборчі чемності там вчать змалку. Ліні всього лише 12, і до голосування по-дорослому ще 6 років, а вона вже прийшла на імпровізовану дільницю до своєї школи. Мені подобається, що до нас ставляться як до дорослих. У нас є своя думка, і колись до нас доведеться прислухатися.
Дитячі або тінейджерські вибори в Німеччині проводять за кілька днів до звичайних. Про це дбає сама держава. Список кандидатів такий, як і в дорослих. Та й результат не надто відрізняється. Діти підтримали партії фрау Меркель та Мартіна Шульца. І несподівано для батьків зелених. Мені дуже подобаються вибори для неповнолітніх. Вони означають, що на нас хтось таки звертає увагу. А ось що може стати вирішальним для Бундестагу, так це додаткові мандати. Шанси отримати їх є у будь-якої партії. Голосів за списками для цього має бути менше, аніж за конкретних кандидатів. Саме додаткові мандати 1994 року всадили у канцлерське крісло Гельмута Коля. Робота депутата Бундестагу не лише престиж, а й тугий гаманець. 9,5 тисяч євро дають на представницькі витрати, і ще 4 – на оренду житла, харчі і транспорт. Додатково обранець може отримати 12 тисяч євро на облаштування офісу, але для цього потрібно зібрати усі чеки. Утім, і штрафи за прогули у Бундестазі є – 200 євро. Ще більше – від 1000 до 2 – це вже на розсуд голови, заплатить політик Розбишака. Анастасія Синяговська, новини на Першому. Отже, вибори в Німеччині відбулися. За результатами екзит-полів, які проводила суспільна телерадіокомпанія Німеччини ARD, на першому місці Союз ХДС-ХСС на чолі з Ангелою Меркель – 32,5% голосів виборців. На другому місці Соціал-демократична партія Німеччини – 20% голосів виборців. На третьому місці вперше новачки на політичній сцені Німеччини – це Альтернатива для Німеччини – 13% голосів. Далі політичні сили розподілилися так. Четверте місце у вільних демократів, у них 10%, і по 9% отримали ліві та зелені. На перше засідання новообрані депутати мають зібратися не пізніше, ніж за 30 днів після голосування. Офіційні результати будуть оголошені завтра вранці. І це лише початок політичного процесу. Далі створення коаліції та затвердження нового канцлера. Його перший буде стежити за перебігом подій в Німеччині, тож залишайтеся з нами. На сьогодні у нас все. Щасти. До побачення.